Через пандемію коронавірусу в Україні продовжили навчальний рік до 1 липня. Це рішення стосуватиметься усіх закладів освіти, запевнила тимчасово виконуюча обов'язки міністерки освіти і науки Любомира Мандій. За її словами, те, що в країні нині є дистанційне навчання, добре, але не всі школи його забезпечили. В червні або в вересні, це залежить від того, коли ми повернемося за шкільні парти, повернутися до тих тем, з якими опрацьовуємо під час карантину. І попрацювати з нашими учнями для того, щоб узагальнити, діагностувати ситуацію з кожним учнем, зокрема, і охопити тими темами всіх без винятку учнів наших шкіл. Перші зміни у навчальному процесі торкнуться учнів 4-х і 9-х класів. Цього року вони не будуть складати державну підсумкову атестацію. І старшими, кажуть, питання врегулюють, а менші, можливо, складуть ДПА наступного року. Загалом, нині для всіх школярів намагаються зробити навчання дистанційним. Найважче для найменших. Деякі батьки забрали дітей по селах. Не в усіх дітей є можливість розмовляти з вчителем на камеру. В деяких дітей, особливо менших початкової школи, нема такого поняття, як соціалізація. Тому що школа – це не тільки багаж знань. Для дітей не вистачає живого спілкування та дискусії, хоча вчителі щодня під час свого уроку є в онлайні і дистанційно подають матеріал. Проте у навчальному закладі чітко кажуть, до такого готові не були. Ми зараз це такими швидкими темпами робимо, шукаємо таких можливостей, щоб це було безкоштовно, тому що дуже часто це є і платні якісь платформи. Опробовуємо, дивимося. Нелегко цьогоріч випускникам, адже прийдеться самотужки готуватися до ЗНО, дати якого ще невідомі. Тож весь вступний процес для 11-класників розпочнеться тоді, коли всі школярі сядуть за парти. А це напряму залежить від успіхів у боротьбі з інфекцією. Залишається бути вдома і вчитись самостійно. У Міністерстві освіти і науки припускають, якщо діти підуть до школи в липні, то вступна кампанія розпочнеться у серпні-вересні. Не бачить в цьому великої проблеми ректор Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось. Каже, навчання може розпочатись у жовтні. До прикладу, такий розклад у Польщі. Ми готові до будь-якого розвитку подій. Більше того, ми готуємося до головного – надавати дітям, надавати студентам якісну освіту. Чи засобами дистанційного навчання, чи очного навчання. Зараз університет повністю перейшов на дистанційне навчання. Але, будучи на роботі, ректор говорить, що атмосфера в закладі вже не та. Але без студентів скучно. От університет не може існувати без студентів. Загалом для студентів невипускних років навчальний рік завершиться так, як був запланований. Сесію вони зможуть скласти за дистанційним розкладом, який затвердить ВИШ. А от державні екзамени для випускників мають пройти у живому форматі.